Чи всі люди з пишними формами можуть схуднути завдяки дієтам? Харків'янці Тамарі Кизилові, яка випробувала безліч методик, це не вдалося. Але дівчина навчилася використовувати свою повноту собі на благо. Зараз вона виступає в шоу-програмах, танцює, співає, проте все одно мріє схуднути. Як позбутися ненависної ваги і не зруйнувати власного здоров'я? Про унікальну методику Тетяни Рибакової, яка за 3 роки схудла на 55 кіло, дивіться сьогодні о 6 вечора в ток-шоу «Стосується кожного». Тема програми «На вагу життя». Гаряча кнопка «Подробності UA» активна, її адреса зараз на ваших екранах. Надсилайте нам свої історії, і ви можете стати героєм програми «Стосується кожного».